Це перші в їхньому житті дорослі документи. Тому паспорти юним кам'янчанам вручали в урочистій атмосфері у центрі надання адміністративних послуг. То ви сьогодні отримуєте основний документ в вашій житті – паспорт громадянина України. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам досягнення всіх цілей, які ви ставите або будете ставити перед собою. Ви – будущее нашого міста, будущее нашої країни. У залі 18 юних мешканців міста. Серед них і Тимур. Хлопець хвилюється, тому радісну подію за нього коментує мати. Це дуже хороше таке событие в житті дитини. Це все-таки перший документ. І я вважаю, це хороша традиція. За останні три місяці це вже третя урочиста церемонія вручення паспортів у Кам'янському ЦНАПі. Загалом за цей час перші дорослі документи тут отримали 62 підлітки. Цього разу ЦНАП підготував ще й сюрприз. Це справка з місця реєстрації, місця проживання. Тобто так вони повинні, отримавши паспорт, ще раз звернутися до нас в ЦНАП за отриманням цього теж документа. А ми підготували їм, щоб вони другий раз вже не приходили, щоб вони вже отримали одразу. А поки юним кам'янчанам вручали документи в доросле життя, електронна черга визначила мільйонного відвідувача ЦНАПу за 5 років роботи. Це сталося за 8 хвилин до 11-ї. Будемо раді бачити вас в нашому ЦНАПі. І, будь ласка, робіть нам замечання. Ну і звертайте увагу на хороші моменти. Поздравляємо вас. Єлизавета – місцева жителька. Давно користується послугами Центру адмінпослуг. Цього разу прийшла за електронним підписом, а отримала торт, квіти та заряд позитивних емоцій. Звісно, неожиданно дуже. Все. Но в любом случае ЦНАП развивается, это очень нравится, здесь всегда комфортно, действительно комфортно приходишь, все новое такое для деток предусмотрено все, и то, что перечень услуг расширяется с каждым днем. Дві радісні події у ЦНАПі протягом дня. У центрі, кажуть, працюватимуть так і надалі. Надаватимуть послуги, розширюватимуть їхній перелік та радуватимуть клієнтів. Альона Вєтрова, Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».